Першими хвилями весняного тепла в Цуманському лісовому господарстві розпочали заготівлю березового соку – смачного та унікально корисного напою. До слова, не знаючи, як правильно брати сік, можна спричинити загибель дерева, адже заготівля березового соку має свої чіткі правила. Дерево відбирається діаметром не менше 20 сантиметрів, тобто 24 і більше. Після цього проводиться загальний огляд по ділянці, вибираємо дерева, щоб були добре освітлені в хороших місцях. Має бути дотримання таких умов, як отвір діаметра, він не має перевищувати 1.5 сантиметра. Не можна просверлювати дірку глибше, як 5 сантиметрів всередину. Клинки роблять обов'язково дерев'яні, щоб не окислювався сік при зборі та не пошкоджувалось дерево. Дуже багато при збиранні березового соку залежить від погодних умов, каже головний лісничий підприємства Юрій Ребар. Проте цьогоріч сезон доволі вдалий, соку більше, ніж минулого року. На даний момент по сезону можу рахувати, що він протікає нормально. І на даний момент можна сказати, що вдалий. Буде залежати від того, скільки він буде продовжуватись. Від погоди, знову ж таки, буде залежати всі ці речі. Якщо братись на сьогоднішній день, я бачу, що ми план виконуємо. З однієї берези за день можна видобути орієнтовно 10 літрів соку. Сік набирають у скляні банки, проціджують від сміття. А у таких бочках він вирушає на консервний цех. Бажаючі можуть придбати лісові квитки на заготівлю березового соку, або ж купити вже готовий сік у лісництві і посмакувати цим напоєм. А ось як закривають сік в домашніх умовах на Ківерцівщині. Сім'я Наталії Крикун дуже полюбляє березовий сік і знає безліч способів його приготування. Найоригінальніший – з додаванням каркаде, дає кислинку. Гарячий сік. Наливаємо, закатуємо банки. За сезон виготовляє 30-40 банок, каже господиня. Якщо ж ви бажаєте посмакувати соком, переробленим професійно, в тому числі органічним, тоді вам у концерний цех Цуманського лісового господарства. Від самого початку цех був створений як пункт переробки березового соку. Це був лише один вид – сік з цукром. Зараз же асортимент цеху різноманітний, налічує 20 видів цього напою, який популярний і за кордоном, особливо сік органічний, наголошує директор концерного цеху Зінаїда Рябчун. Каже, дбають про свого споживача. Сік має бути не лише смачний, а й корисний. Це продукт натуральний, який не має ні цукру, ні кислоти. Який природа нам дала, такий і людина споживає. А ми, лісівники, маючи таку величезну сировинну базу, іменно оцих дикоросів, і, нам гріх було, щоб ми не впровадили таку продукцію. А ось так кипить робота безпосередньо в концерному цеху. Сік розливають у банки, поміщають у сітку та відправляють на стерилізацію. На сьогодні волинський березовий сік експортують до Ізраїлю, Німеччини, США, Канади, Польщі. Ведуться перемовини із іншими країнами. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.